В умовах революції, війни, постійних виборів складно ефективно керувати процесом і втілювати реформи, але уряд зробив усе, аби стабілізувати ситуацію в країні. Таке заявив на зустрічі з представниками ділових кіл США у Нью-Йорку прем'єр Арсеній Яценюк. Він презентував план відновлення України. Зокрема, було домовлено про практичну підтримку американськими компаніями плану урядових реформ. Деталі зустрічі розкаже наш спеціальний кореспондент у Вашингтонському бюро «Голосу Америки» Юлія Єрмоленко. Україна продовжує упевнено наводити зі Сполученими Штатами мости – політичні, дипломатичні та економічні. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк провів у Нью-Йорку низку вкрай важливих зустрічей. І найперше із представниками американських бізнес-кіл. Великим гравцям фінансового світу США прем'єр-міністр презентував український план Маршала – чітку схему дій з відновлення економіки країни, аби мовою цифр показати бізнесменам – інвестувати в Україну вигідно. Американцям підхід сподобався, однак гроші все ж люблять тишу. Самим треба собі спочатку допомагати, тому перше питання – це стабілізація ситуації на Сході, друге – це треба пройти вибори. Та третє питання – треба зробити те, що викладено в нашому плані. Це природно, що люди хочуть вкладати в економіку, яка має стабільну, безпекову і політичну ситуацію. Це ключове завдання зараз – побороти реальну корупцію в країні. Найуспішнішими, вважає прем'єр, будуть спільні американсько-українські проекти в агропромисловому та енергетичному секторах, а також у сфері інновацій. Зараз американський бізнес, з одної сторони, він дуже зацікавлений Україною, з іншої сторони, він вичікує до певної міри, тому що він хоче побачити, як буде розвиватися ситуація в Україні, чи буде ця стабільність, чи будуть ці реформи щодо боротьби з корупцією. Але покладатися варто лише на себе, переконаний Яценюк. Мир на сході України – ключова умова не лише для притоку інвестицій, а й для виду економіки. Про війну і надію говорили і на благодійному прийнятті, влаштованому на честь України. За вечір у Нью-Йорку вдалося зібрати 50 тисяч доларів на потреби АТО. Із Нью-Йоркського бюро «Голосу Америки» спеціальний кореспондент Юлія Ярмоленко. Факти ICTV.